Наїхав на дитину і утік. Потерпілого хлопчика забрала карета швидкої. Подія трапилася надвечір у дворі, що на вулиці Чорновола у Луцьку. Луценка Ірина, під чиїми вікнами усе і сталося, каже, у цей момент саме розвішувала прання, тож стала свідком цього інциденту. Каже, у момент наїзду хлопчик разом із друзями малював на асфальті посеред проїжджої частини. Мене малювалася, мам, мене ця дочка. Вони малювали класики. Їхала машина. Вона, це, понімаєте, це не є, це джип, це великий джип. І в мене мала відійшла, а він не відійшов. Я не знаю. І я тільки обернулася, і вона просто поїхала далі. І все, вона навіть не стала. Він почав плакати, на ножку переїхав. Він пішов додому, мама вийшла і забрала додому. А потім швидка приїжджала? Так, да, швидка приїхала, поліція. Забрала його? Да. Мати разом із потерпілим 6-річним хлопчиком нині у лікарні. На місці події працювала поліція та слідчо-оперативна група розшукують горе-водія.